сітки заплітаються, і вони от мають такий от вигляд дуже гарний для закриття військової техніки. Оце перед вами стоїть кікімора, вона практично вже готова, тільки дов'яжеться от капюшончик. От. І буде маскувальний плащик. От у нас маленька наша така робоча зона, де ми заготовляємо наш матеріал. Вже майже півроку вони в великих масштабах нарізають матеріал, плетуть сітки і кікімори та відправляють це все нашим військовим. Це все робота рук волонтерського штабу «Разом до перемоги». В ньому лише три жінки, але часто до них долучаються переселенці та небайдужі криворіжці. Беремо нарізані шматочки і просто оплітаємо все хвостики, як ми кажемо. І таким чином буде захист для хлопців. Вже набула руку у плетінні сітки пані Людмила, жінка-вчителька української мови та літератури, але від початку повномасштабного вторгнення активно допомагає різним волонтерським рухам. Каже, не втомлюється, адже завжди собі нагадує, що українським захисникам на фронті значно важче. Тому сітки для них завжди плете лише з гарними думками. Думаю, що хай буде ще швидше перемога. Як я казала, доплетемо останню сітку і почнеться перемога. Уже все її здобули. Так, але щоб вона принесла користь нашим хлопцям, звичайно, в першу чергу, щоб всі наші хлопці повернулися живі, здорові, тому що вони чиїсь діти, як я завжди говорю. В них є мами, і нехай повертаються. Найбільш кропітка робота – це виготовлення кікімор. Такий плащ для снайпера вкрай необхідний. Аби сплести один такий, йде до 4 днів роботи, а також багато матеріалу. Основа для кікімори – нитки, що дістають з мішковини. Зав'язуються. Ось так, ниточки і в'яжемо, а туди вкладаємо віру, надію, любов, сподівання і бажання, щоб усі хлопці прийшли додому живими і здоровими. Самостійно опанувала цю техніку вчителька початкових класів пані Тетяна. Щось читала в інтернеті, дещо вже вигадувала сама. Зізнається, відчула, що саме тут потрібні її руки. Каже, ця справа вимагає терпіння та мотивації, але вона точно знає, для чого це робить. Я не знала, що таке кікімора, і навіть не мала уявлення. Але знаєте, тоді був такий момент, коли відчувала, що мої руки десь потрібні. Я приїхала, і от уже 4 місяці я плету кікімори. Плету з надією, з вірою, бо все буде Україна. В волонтерському штабі плетуть різні сітки з піксельної тканини. І 3 на 10 метрів, і 5 на 10, і трохи менше, 3 на 4. Кікімори створюють відповідно до регіону, в який їх відправляють. Херсонщина – це солом'яний відтінок для степів. На Харківщину їдуть вже зеленуваті. І всі вони дуже затребувані у військових. Працюємо десь приблизно з середини березня, тому що вирішили, що нашим військовим, нашій Україні треба допомога. Чи можемо допомогти? Тобто своєю працею, своїми руками. Хлопчиків прикривати, закривати, техніку закривати. І сіток, і кікімор стали замовляти, хлопці просять як можна більше. Волонтерський штаб «Разом до перемоги» має потребу в помічниках, які зможуть заготовляти матеріал або плести сітки чи кікімори. Також необхідність є в піксельній тканині, грибацьких сітках та мішковині. Якщо ви маєте змогу і хочете теж такою справою наблизити нашу перемогу, зв'язатися з засновницею штабу можна за номером, який ви зараз бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.